Вітаю, з вами передача «Віче». Традиційно розповідаємо про місцеве самоврядування, діяльність обласної ради, будні територіальних громад. Сьогодні у випуску. Термомодернізація за європейськими вимогами. Примха чи вимога часу? Депутати і поліціянти – відвертий діалог. Побачення зі сліпою Фемідою не відбулось. Бездумне споживання енергії, вичерпання надр, забруднення довкілля, зміни клімату – це речі, які ведуть до неминучої катастрофи. Поки національні уряди намагаються віднайти консенсус у справах захисту навколишнього середовища, Європейський Союз запустив провідну ініціативу на рівні місцевих та регіональних органів влади. Це так звана угода мерів, за якою муніципалітети беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та збільшувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. На сьогодні до неї долучились понад 7 тисяч підписантів по всьому світу. Серед них і Жмеринка, що на Вінниччині. Чи виграло від цього місто – дивіться далі. Той, хто знає, як раніше виглядав дитячий садочок номер 3 у Жмеринці, нині його може не впізнати. Двоповерхова споруда з керамзито-бетонних плит, яку звели 50 років тому, на очах змінюється. Раніше опалити її площу у понад 1000 квадратних метрів до комфортної температури було надто складним завданням. Тепло тікало через бетонні стіни, неутеплений дах, старі вікна. Були такі моменти, що вдягнені, тому що по крайніх групах були температурний режим 16-15-17 градусів. Ситуацію взялися виправляти навесні поточного року. У квітні тут стартував капітальний ремонт. Тут був зроблений повністю цілий комплекс робіт по енергозбереженню. Була переділена криша. Вона ж була і утеплена. Був утеплений підвал. Були утеплені всі стіни. Ну, це не моя робота, але були замінені всі окна. Тобто, зроблена нова система вентиляції і нова система отоплення. Фасади утеплили мінеральною ватою товщиною 120 мм. Дах після таких же маніпуляцій перекрили металочерепицею замість пошкодженого шиферу. Нині залишилось зробити відвід води навколо будівлі, утеплити цоколь з однієї сторони та поставити рекуператори, які забезпечать надходження свіжого повітря у приміщення без теплових втрат. Подібні заходи забезпечать садочку не лише комфортну температуру, а й можливість суттєво зекономити. Коли завершувалися роботи, в нас якраз ми попали під завершення опалюючого сезону. Я вам хочу сказати, коли запустилася система опалення, ми її перевіряли, повірте, тепло зберігалося на протязі всіх вікових груп і однаковий температурний режим. Ми спробували його навіть підігнати під 20 градусів, і 20 градусів трималися на протязі того випробованого моменту. Тому я впевнена на 100%, що буде і економія в нас по теплу, і плюс воно буде тепло дітям і зручно. Котельню теж модернізували. Працює вона на твердому паливі. Обігріває не лише садочок, а й загальноосвітню школу номер 3, яка знаходиться поруч. Тут також кипить робота із утеплення. Дотепер нагнати температуру у класах вище 14-15 градусів було вкрай важко. У нас є котельня на твердому паливі. І стараються хлопці нам давати тепло так, щоб було нормально, але якщо розбалансована система, і немає утеплення, то воно не так. Опалювати потрібно 3,5 тисячі метрів квадратних. Це площі трьох корпусів, які були побудовані в різні часи. Парадокс, але найтеплішим є найстаріший – 1912 року зведення, а найхолодніший – новий – 1984. Нині помилки виправляють, здійснюють термомодернізацію за європейськими вимогами. Тут працює 3 бригади одночасно. Одні перекривають дах, другі утеплюють фасади, треті встановлюють вікна. Щоправда, вчергове. Першу заміну здійснили кілька років тому, але зробили це неправильно. Для того, щоб, ну, скажімо, скоротити витоки тепла, треба зменшити мостик, який, як би називається, холодовий мостик між вікном і зовнішнім середовищем. Ці вікна знаходяться якби в потаї до фасада. От. Після того, як відбудеться, значить, утеплення, для того, щоб зменшити цей мостик, вікна повинні бути стояти біля утеплювача. По вимогам Євросоюзу окна ставляться за підліцо,
Здесь, на территории Украины, у нас мы ставим в одну четверть. В одну четверть. После этого обходим его экструдированным пенополистиролом, делаем курс. Евросоюз требует установку окон западлицо, использует ленту ППС. Ну, это такая лента, которая за счет ультрафиолета расширяется и заполняет вот эту щель. После этого сюда идет проклейка еще одной ленты, которая убирает, не пропускает отсюда влагу. И после этого сюда заклеивается односторонний уголок сеткой, который будет примыкать непосредственно к откосу. Нові віконні пакети мають три скла. Одне – енергозберігаюче, як і вимагає Єврокомісія. Планують встановити систему рекуперації з розрахунку по два на кожен клас. Старі вікна віддадуть на потреби місцевого комунального підприємства «Жмеренка Комунсервіс», яке встановлюватиме їх у під'їздах житлових будинків. Достеменно сказати, скільки школа економитиме на опаленні завдяки таким змінам, директорка наразі не береться, але переконана, економія обов'язково буде. Якщо ми маємо зараз десь максимально 16 градусів, в середньому 16 градусів у класах, то плануємо, що буде 18-20 градусів, то звичайно, і економія звичайно буде. Я не прораховувала, тому що я не є економістом і не платником, але я думаю, що значно зекономимо десь процентів 40-50. Роботи на даному об'єкті триватимуть, допоки дозволятимуть погодні умови. Продовжать, як розвесниться. А в садочку номер 4 входини після термомодернізації планують зробити вже цього року. Нині у дитячому садочку «Вишенька», що у Жмеринці, діток немає, тому що тут тривають ремонтні роботи, зокрема завершують утеплення фасадів, а відкриття оновленого дошкільного навчального закладу планують на 1 жовтня цього року. Діти в даному закладі від холоду не потерпали, проте існувала інша проблема – надмірна вологість і вентиляція. Нині це враховано. Що ми очікуємо, це, звичайно, вентиляція наша, тому що це тепловий режим, він важливий не настільки взимку, як влітку, тому що при нашій температурі сьогоднішній, ви все розумієте. Тому це дуже цікаво, от саме вентиляція і от утеплення приміщення, і комфортні умови, які будуть тут для дітей створені. Подібні заходи з енергоощадності незабаром стартуватимуть у школі номер 4 у Жмеринці, а поки там готують відповідну документацію. Як же розщедрилось невеличке місто на такі дороговартісні ремонти в бюджетних установах, які проходять практично одночасно. Бо коштує все це немало небагато, а понад 900 тисяч євро. Аж настільки розгуляти Жмеринці дозволив грант від Євросоюзу у рамках проекту «Угода мерів. Демонстраційні проекти». Для довідки, у 2008 році Євросоюз започаткував ініціативу під назвою «Угода мерів». Відтак, приєднуючись до неї, міста добровільно зобов'язуються підвищувати енергоефективність та нарощувати використання альтернативних і відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Такий підхід дає змогу скоротити споживання традиційних видів палива та зменшити викиди вуглекислого газу у навколишнє середовище щонайменше на 20% до 2020 року. Нині по всьому світу нараховується понад 7 тисяч підписантів цієї угоди. Починаючи з 2011 року, угода мерів поширилася на країни Східного партнерства – Україну, Білорусь, Молдову, Азербайджан, Грузію та Вірменію. Згодом спеціально для цих країн ЄС запроваджує програму «Угода мерів. Демонстраційні проекти», яка розрахована на підтримку невеликих міст із населенням менше 200 тисяч і, відповідно, малими доходами. У фокусі уваги даного проєкту якраз маленькі містечка, бо такі мільйонники, як Київ, Харків, можуть отримати кредити в будь-яких фінансових установах, а такі, як Жмеринка, Долина, Славутич, не мають власного великого міського бюджету. Їм нелегко отримати позику чи кредит. Тому Євросоюз прийняв рішення допомогти і профінансувати проєкти в таких невеликих містах. Нині в Україні реалізується 11 проєктів, пов'язаних із термореновацією будівель, модернізацією систем центрального опалення, транспорту, вуличного освітлення, водопостачання та очисних споруд в 11 містах на загальну суму 9 мільйонів євро, з яких Жмеринка отримала понад 700 тисяч євро. За умовами контракту, місто мусить співфінансувати власні проекти не менше як на 20%. Для Жмеринки це 186 тисяч євро.
євро. Закумулювати таку суму місту допомогла бюджетна децентралізація. Самотужки оплатити увесь комплекс робіт було б проблематично. Якщо звернути всі проекти і більше нічого по місту не робити, не розвивати інфраструктуру, то ми могли би це зробити за років 2-3. Ось, але ми тоді втратимо інші позиції. Обов'язковою умовою участі є розроблення містом плану дій зі сталого енергетичного розвитку. Взяти участь у конкурсному відборі і врешті-решт здобути перемогу і отримати кошти на реалізацію демонстраційного проєкту. Мало міста, яке є підписантом угоди мерів, яке мало розроблену стратегію дій щодо скорочення споживання енергії та підвищення енергоефективності. І відповідно, якщо вже пройшло ці всі щабелі відбору і місто врешті-решт отримало контракт з представництвом ЄС в Україні, воно разом з цим контрактом, звичайно, отримало певні зобов'язання. Викиди по СО2 ми скоротимо на 20%. Електроенергія, вважаючи на те, що буде працювати насосне обладнання, ми також будемо мати економію близько 20%, плюс-мінус, тому що нам потрібно буде менше подавати туди теплоносія, води переганяти по мережах. Ось, і викиди СО2 – це також буде економія 20%. Це ті мінімальні показники, які будуть виконані. Чому? Тому що ми несемо абсолютну відповідальність перед Європейською комісією за дотримання економії в межах енергоносії викиди СО2. Щодо економічної вигоди для міста, то завдяки термомодернізації 4 навчальних закладів місцевий бюджет економитиме 1 880 000 гривень щорічно. Та це не єдині плюси. В ході реалізації проекту було проведено енергоаудит бюджетних закладів, також модернізовано котельні. Надає термопостачання у нас енергопостачальна компанія «Енергоресурс», це Жмеринське комунальне підприємство, яке обслуговує 36 об'єктів різної форми власності. Маємо 7 газових загальних потужності, 7 мегаватт котелі, які були модернізовані, і замість того обладнання, яке стояло, там котли-факели були, є там інші ще котли, то ми їх поставили зараз на більш досконалі, де поміняли хороше обладнання, поставили паливну газову горілку. Закуплено програмне забезпечення «Енергобаланс» для щоденного моніторингу використання енергоносіїв. Щодо для денного енергомоніторингу включено 29 бюджетних установ, в результаті чого ми можемо дослідити і вивчити. Наприклад, одна школа, маючи площу 3000 метрів квадратних, використовуєте стільки то кіловат-часової електроенергії і стільки то гігакалорій, інша школа, маючи 3000 метрів квадратних, використовує зовсім іншу цифру. І вже в цій ситуації ми можемо тоді досліджувати, і в нас вже є базовий відлік для того, щоб робити певні дослідження і проводити аналіз, для того, щоб вкладати кошти в заходи по енергозбереженню, по термомодернізації, в результаті чого ми зможемо тоді усвідомлювати, скільки ми отримаємо економічного ефекту, комфорту, викидів СО2 і інших якихось вигідних чинників на вкладену гривню в наші певні проведення певних заходів. Усі термореновації, здійснені у Жмеринці, виконані за європейськими стандартами, які відрізняються від вітчизняних норм. Саме це і викликало низку труднощів під час реалізації. Наші норми ДБН, вони в основному базуються на нормах ГОСТа. Але в залежності від того благополуччя держави, в якому ми жили, там норми ГОСТа, вони то ставали жорстокішими, то трошки попускали для того, щоб всіх забезпечити житлом, для того, щоб відбудувати державу після руйнації тої чи іншої, і норми давалися повільніші. І це одно з таких серйозних питань, так які ми стикнулися, і то, що ми отримали. Оце не так-то просто, це раз. І друге, що сьогодні лише тільки після того, як відбулася економічна децентралізація, появився певний ресурс і почалось виконуватися більше ремонтних будівельних робіт. І наші підрядники не всі готові для цього, щоб робити. Ми не маємо такої кількості підрядних організацій, щоб ми мали відповідний фах.
Самі ж підрядники погоджуються, кваліфікованих робітників таки не вистачає. Дуже низький рівень підготовки робочої сили. Після відкриття безвіз дуже багато людей уїхали на заробітки в Європу, тому що рівень оплати труда, к сожалению, не відповідає тим нормам, які ми платимо своїм робочим в Україні. Представники ЄС із команди підтримки угоди мерів добре ознайомлені зі всіма проблемами, які виникали під час реалізації проєктів, бо контролюють кожен етап виконання. Вони стверджують, що подібні проблеми є типовими для всіх країн Східного партнерства. Підрядники не знають всіх особливостей, наприклад, термомодернізації будівель, відсутні проєктувальники, які зможуть проєктувати або малювати ті креслення, по яким здійснюється утеплення, згідно тих вимог і правил, які є ЄС, відсутні енергоаудитори, які можуть якісно і точно порахувати потенційну економію. Тобто на всьому цьому етапі, на жаль, є певні проблеми, тому людей треба спочатку навчити, а потім вже робити ці кроки і відповідно розробляти документи. Як відомо, з 1 вересня набула повної міжнародно-правової чинності угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Цей документ є дуже важливим, оскільки сприятиме політиці асоціації та інтеграції української економіки на європейський ринок. Відтак, норми ЄС для нашої країни мають уже не просто рекомендаційний характер. Потрібно підганяти українське законодавство до вимог ЄС. Певні зрушення у царині енергоощадності вже зроблено. Верховна Рада схвалила закон про енергоефективність будівель. Щоправда, в дію він вступить у липні 2018 року. Нагадаю, ви дивитесь «Віче» і далі про таке. 8 вересня у Вінницькому міському суді було обрано міру запобіжного заходу для Володимира Криська, депутата обласної ради, якого підозрюють у хабарництві. 2 місяці у слідчому ізоляторі з можливістю внесення застави у розмірі 80 тисяч гривень. Підозрюваний цю суму сплатив, однак прокуратура Вінницької області категорично не погодилася із розміром застави, яка дорівнює сумі хабара, і подала на апеляцію. 14 вересня скаргу прокуратури щодо збільшення розміру застави до 480 тисяч гривень мали розглядати в апеляційному суді Вінницької області. Проте Володимир Крисько до суду не з'явився за станом здоров'я. Відповідну довідку з історією хвороби надав судді адвокат підозрюваного. Наразі ж розгляд перенесли на 21 вересня. Сьогодні стан погіршився. На мій адвокатський запит є відповідь виконуючого обов'язку головного лікаря Слободінюк, що стан його здоров'я погіршився, і на даний момент він не може приймати участь у слідчих і діях та судовому засіданні. Було внесено заставу, і заперечення зазначено, що на сьогодні особа, яка підозрюється, перебуває на лікуванні. Обласні самоврядці продовжують співпрацювати з правоохоронцями. Відтак діалог віч-навіч відбувся із заступником начальника управління патрульної поліції у місті Вінниці Євгеном Дмитрієнком. Правоохоронець розповів про діяльність ввіреної йому структури, а також відповів на запитання, які цікавлять громадськість області. Детальніше у сюжеті. На початку зустрічі поліцейський ознайомив присутніх із результатами роботи за 8 місяців поточного року. У порівнянні із аналогічними за розміром містами Вінниця не пасе задніх. За кількістю складених адміністративних матеріалів Вінниця має перше місце серед загальних міст. Вінниця 23561, Житомир 21576, Полтава 15462, Чернігів майже 18 тисяч. Та ж сама ситуація у сфері публічної безпеки. В нас біля 6,5 тисячі, Житомир біля 3 тисяч, Полтава 3200, Чернігів 6 тисяч рівно. Представник патрульної поліції відповів на усі питання учасників зустрічі. Торкнулися й аварії у Стрижевці. Присутніх цікавило, хто винен у пригоді – дорожні служби чи водій. Двоє загиблих, двоє виживших. Розмовляли з одним із них. Вони пояснили, що водій
та усі пасажири були на підпитку. Водій сів за кермо цього транспортного засобу та почав з великою швидкістю руху набирати і в сторону Стрижівки з Вінницьки почав направлятися рух. Його попереджали про те, що там ведеться дорожні роботи. Присутні звернулися до поліцейського з питанням щодо боротьби із нічними байкерами. Останнім часом у місті збільшилась кількість мотоциклістів, які серед ночі влаштовують перегони. У нас немає змоги вимірювати швидкісний режим та шуми, які транспортний засіб, будь-то це чотирьохколісний або двохколісний транспортний засіб, автомобіль або мотоцикл, та, опять же, безпідставно зупиняти його я не можу. Відкриті зустрічі депутатів із поліцейськими міста проводять регулярно, раз на два місяці. Цього разу захід зібрав невелику кількість учасників, тож голова обласної ради Анатолій Олійник наголосив, плануватимуть зустрічі заздалегідь. У нас, наприклад, перший четвер третього місяця кварталу засідання постійних комісій. Ми зараз там антикорупційний семінар будемо проводити. І, можливо, у цей же день, раз у два місяці, можна було би проводити наші зустрічі. Це все на сьогодні. Залишайтеся із нами і дізнавайтеся більше про місцеве самоврядування, життя територіальних громад, проблеми, які турбують людей на селі та в місті. Шукайте нас на сторінці телекомпанії «Вінтера» у Фейсбуці, а також надсилайте пропозиції на електронну адресу. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо. Успіхів вам і на все добре!